12 канал стає ближчим. Ми працюємо для вас в прямому ефірі, аби зрештою і підтримати, і надати актуальну та правдиву інформацію, адже зараз це дуже потрібно кожному. І сьогодні будемо говорити про дітей. Одне із повідомлень, яке я отримала вчора в одній із телеграм-груп. Двоє дітей весь час їхали у багажнику, коли ми тікали. Один син, якому 3 роки, досі здригається від гуркоту будь-яких дверей у квартирі і запитує тата, чи це зривається бомба. Таких повідомлень від батьків, які змушені були втікати і на Волин, зокрема, дуже багато. Адже сьогодні ми приблизно маємо 10 тисяч біженців лише у нашому місті, а серед них діти. Як з ними говорити про те, звідки вони тікали, що вони мають далі усвідомлювати, в якій ситуації ми живемо. Про це не тільки на підтримку дітей, батьків, мам будемо говорити із дитячим психотерапевтом Віта Ковальчук у нашій студії. Мої вітання. Добре. Пані Віто, як ви реагуєте на такі повідомлення? Що ви зразу бачите тут? Як ви можете допомогти в цій ситуації і підказати тим, хто в такій ситуації опинився? Чому зразу зачепилася за цих? Тому що вони були там. Дивіться, в першу чергу, що потрібно робити і як ми можемо допомогти таким діткам і батькам, ми можемо допомогти, це повернути їх в реальність сьогодення, в тому, що вони зараз в безпеці, звернути увагу, де ти знаходишся, дивися, яка в тебе зараз кімната, де твоє ліжечко, дивися, оце кружечка, з якої ти будеш пити чай. Тобто максимально і дуже просто повернути їх до реальності, до того, до тої вже безпеки, куди вони приїхали, і от такими простими кроками, простими запитаннями повертати їх до реальності. Трішечки ще з часом це коло поширювати. Наприклад, навколо цього будинка ти живеш, дивись, ми виходимо, тут така вулиця, тут є майданчик, а тут магазин, куди ми ходимо, а тут от є ще дітки, з якими ми познайомилися. Тобто дуже простими кроками забезпечувати реальність нову, в якій вони опинилися. Це перший момент. Другий момент. Одразу так, запитаю, це підходить для будь-якого віку діток? Для будь-якого віку. Тобто, фактично, вже 2-3 рочки, вже ми їм потрошечки розказуємо. Так, да, це обов'язково. Це перше правило. Де ти, де ми знаходимося, що, де ми зараз, що відбувається, хто між нами, хто тут поруч. І казати, що це є безпека. От зараз ти якщо, зі мною. Якщо безпека, то да. Якщо зараз ти зі мною, я тут. Ми в новому місці, ми приїхали в безпечне місце, і зараз тут тихо, і зараз тут безпечно. Другий крок. Другий крок – це ми звертаємо на тілесність. Тому що, дивіться, наша перша реакція нашого тіла на страх – це бий, завмирай або тікай. Відповідно, в дітей так само це працює, це те, що ми не контролюємо. І ці емоції, ці переживання застряють в тілі. Відповідно, чим більш напружене, зажате наше тіло, тим більше ми знаходимося в переліку. Відповідно, чим нам страшніше, тим більше реагує наше тіло. Тому з дітьми найкраще працювати через тіло. Тобто поглажування, масажі, розтирання тіла, розтирання долоньок, кожного пальчика, гримаснічення, різні грімаси на обличчі, кривляння, щоб трішки тіло оживало і починало, знаєте, відновлювало свою чутливість. Воно вивільняє, напевно, ці негативні емоції, які там застрягли в такий спосіб. Спосіб, так, ми даємо можливість оживати трішечки і тіло. Да, і відповідно знижувати рівень стресу, рівень адреналіну і кортизолу, якого дуже багато в організмі в цей час. В діток теж він є. Звичайно. Тобто він так само виділяється, і дитина може себе ось так напружено тримати весь цей час, правильно? Так, да, да, да. От одразу запитаю, ви сказали, тікання, оце паніка така, від мами до дитини, вона передається? Діти багато орієнтуються на батьків, як себе почувають батьки, наскільки вони зібрані, наскільки вони чіткі, наскільки вони можуть зараз проявити турботу. Знаєте, це от якщо в такому тваринному світі, це мама рявкнула і діти зібрались. І всі знають, що потрібно робити. І мама сказала туди не лізти, і ніхто туди не лізе. В такій загрозливій ситуації орієнтація на батьків велика.
Тобто ми поговорили про ситуацію, де ми зараз знаходимося. Якщо ви зараз в Луцьку, якщо ви в бомбосховищах, навіть якщо немає великої кількості місця, орієнтуємося на те, що ось тут є наша краплинка нашого світу, в якій є її подушка, і тепла ковдра, а з боку мама, яка може зробити, ось знаєте, той такий тактильний обмін, який сьогодні дуже необхідний. Третій пункт, який от зараз нас люди чують. Третій пункт – це дати дітям можливість щось творити, ліпити, малювати, долонями, крейдами, олівцями, всім, що завгодно, допомагати дітям звільнятися від думок, від того навантаження психічного через творчість і через ігру. Деякі мами так теж мене там питали, запитували, почали лякатися того, що діти починають грати у війну. Ну, наприклад, будувати кубики, і вони там, ну, це, наприклад, я збудував будиночок, мама на нього впала ракета, він зруйнувався, бомба впала, починають строїти, а я новий побудую, і він буде цілим. І мами починають лякатися, ну, що як так, ну, починають грати у війну, це дуже страшно. Навпаки, якщо дитина природньо сама починає в це грати, малювати, ігрова діяльність навколо тієї теми, то це добре, не треба заважати. Нехай дитина програє, вона має, її психіка має перетравити всю цю інформацію. І знову ж таки, з другої сторони, не потрібно навпаки це робити спеціально. Ну, підштовхувати дитину не варто. Намалюй сьогодні ситуацію про Україну. Ні, ми так не говоримо. Ми даємо матеріали, малюй, що ти хочеш. Можливо, хтось буде малювати природу, щось гарне, щось світле. Це буде означати, що дитина шукає, її психіка шукає безпечне місце, за що зачепитися. Можливо, за спогад, можливо, за мрію. І тоді дитина природньо нехай робить, що їй буде хотітися робити. От, до речі, ось з приводу малювання, ось так, як я маю дитину, це так, знаєте, 6-5 років, 7-8 і далі. А ось маленькі, зрозуміло, там вже такий тактильний контакт і до мами, і до грудей притиснутися. А ось так трошки далі, вони засядуть зараз в телефонах і знову ж таки в цих новинах. А от тут що робити? Якщо це говориться такого, знаєте, підліток, 11-12, оцей перехідний вік, що там можна порадити, чим себе відволікти? Ну, дивіться, знову ж таки, всі тілесні вправи також підходять. Угу. Зарядку, присідання, прокол, фізкультура, фітнес. Все можна робити. Особливо добре вправи розслаблення, напруження. Ну, спочатку дуже сильно напряжемося, потім розслабимося. Можна почати навіть з кулачка. Дуже сильно напрягти кулачок, прям сильно, щоб він болів. Розслабитись. Напрягти, розслабитись. Тобто, це теж вихід цієї емоції працювати. Да, буде. Да. Телефон. Все ж таки, обмеження тут має бути, тому що діти в телефонах. Ну, це просто те, що їх ще більше, мені здається, робить такими зажатими. Дивіться, знову ж таки, можливість розмови і діалогу. Діти, підлітки, в них теж є своя думка. В них є погляди на те, коли це скінчиться, що може бути, який може бути розвиток подій, їх варто залучати до обговорення, слухати, не варто казати, да ти ж там нічого не розумієш, там ти малий чи так далі, такого роду слова. Їх варто залучати до розмови, до діалогу і так далі. Ну, по можливості, звичайно, зменшити навантаження з новин. Можна подивитися зранку, можна подивитися там ввечері чи там протягом дня, але не потрібно, щоб вони постійно перебували в цьому інформаційному такому просторі цієї напруги. Я простими словами запитаю, як ось дитині сказати, от в нас війна, ми змушені сьогодні ховатися, є такі, які змушені тікати за кордон. Ось цей момент, ви знаєте, він часто грає на те, що діти ще більше стають такі вразливішими, але ми їм мусимо казати це. Ми мусимо це казати. І дітям так і називаємо, прямими словами. Прямими словами. Дітям потрібно говорити правду. І маленьким цим трирічним. Дивіться, тому що якщо ми їм нічого не кажемо і робимо вигляд, що нічого не відбувається, ми не можемо зробити цей вигляд, це нереально. І тоді будемо дитині транслювати, що ми її обманюємо.
Ми будемо створювати, ніби в нас все як завжди, але рівень небезпеки, він насправді смертельний рівень небезпеки. І тоді ще разом з цим всім ми дитині будемо транслювати, що я тебе обманюю, що насправді нічого немає, і тоді поводитись так. Як ми поводимося, да? Напружено, в тривозі, з зібраними сумками, чемоданами, очікуючи чоловіка зі всіма тим сьогоденням, як ми зараз живемо. Ви знаєте, є от момент такий, очікуючи чоловіка. Я впевнена, що є сьогодні дуже багато дітей, де тато зараз захищає кордони України. Я дякую цим татам, які сьогодні, можливо, дітки їхні передають повідомлення і малюнки, але ви там на передовій, хто в територіальній обороні, в будь-яких батальйонах. От зараз, давайте мам підтримуємо. Що їм говорити за тих татів? Я просто впевнена, що діти відчувають розлуку. Якщо батько був, знаєте, таким домінантом, який надавав виховання цій дитині, дівчинці особливо. Важке запитання разом з тим всім. Говорити, як є, що наш тато там, що ми в нього віримо, ми йому допомагаємо своїми думками, своєю вірою, ми його охороняємо. Він розуміє, для чого він там, а ми надихаємо, і можна молитися. Дітей залучати до молитви – це дуже важливо. І спокій. З цим приходить спокій, мені здається, теж в серце. Приходить спокій – добре. Якщо є можливість, тато подає якісь звісточки – це теж неймовірно важливо, і дітям потрібно про це казати. Малювати малюнки, скидати їх дає мережа по вайберу, і це теж дуже підтримує. Хай там вони будуть, знаєте, будь-як намальовані, але той пальчик навіть фарбами ставлений, а це ми дві практики застосовуємо, і працюємо, і тата підтримуємо. Об'єднуємо ці методи в один варіант. Ви знаєте, от в нашій розмові вже простежується дуже велика сила за мамами, тому що так, чоловіки так, і тут мама має бути Рембо. Таким героєм усі наші мами, які мають отак себе стримувати. Тобто виходить, що ми говоримо про дітей, але мами просто на передовій сьогодні дитячого психоемоційного здоров'я. Ось так. Так. Мамам що, пити валер'янку? Мамам пити валер'янку, мамам триматися одна одній, одна одної, гуртуватися і підтримувати одна одну. Знову ж таки, в цій тривозі намагатися не заражати дітей своїм страхом. Ховатися, коли плачемо, оцей момент, щоб не заразити, бо от в мене таке було. Дивіться, якщо зовсім-зовсім вас рве, от прям зовсім рве, і дуже неймовірно погано, краще сховатися, подзвонити за підтримкою до когось. Якщо сльози помірні і це хвилювання, можна просто казати, я просто хвилююсь. Мені зараз стало страшно, я хвилююсь, і тому я плачу. Це нормально. Це нормально, що я плачу. Не лякайся, я зараз поплачу, і все пройде. Тоді ви показуєте, що ви теж жива, і те, що ви можете зібратись, і це теж про вашу силу. Але от зрештою, про те об'єднування, і щоб дітки були разом, можливо, мами, навіть десь в бомбосховищах, десь вийшли, коли немає сирен на вулицю. Ось це дуже важливо. Поговорити, змінити, можливо, теми, правильно? Це дуже підтримка для мам зараз, не замикатися в хаті з дітками. Не замикатися, так, і намагатися триматися одне одне. Це справді так. Дивіться, що ще? Знаєте, що ще важливо? Я, напевно, про це скажу. Проте, напевно, хвилюються мами теж там про наслідки, які будуть в дітей. Да, будуть, не будуть. Оте, що ви з чого ви почали своє повідомлення. Так, з багажника, де їхав хлопець. Голосні звуки, двері, там щось падає і так далі. Дивіться, от тілесність, малювання, дати можливість дитині про це розмовляти, про те, що було страшно, це те, що ми можемо, робити зараз. А дивіться, про наслідки, якщо це стане для психіки надмірним навантаженням, тоді будемо говорити про посттравматичний стресовий розлад, це буде видно після 28 днів, або місяця, або двох після події. Ось, запам'ятовуємо сьогодні 14-й день війни. Ось те, що буде 28-й день, я надіюсь, буде перемога.
Вірю в це. Але якщо проявиться здригання, можливо, якісь конвульсії, неспання. Нав'язливі думки, переслідування. Постійно прокручування в голові однієї тієї самої думки, неможливість помітити, що я зараз в реальності, яка для мене безпечна. Треба дати 1-2 місяці, 28 днів – це такий мінімум. Але взагалом після 2 місяців точно треба звертати увагу, вже які симптоми в дитини залишились, а якщо, дай Боже, пройшли, це дуже добре, що пройшли. Є якась кризова категорія діток, в який вік попадають такі, знаєте, є там різні періоди в діток, там 3 рочки ми чекаємо першу кризу, потім там 7 плюс-мінус. Ви знаєте, насправді складно сказати, не обов'язково у всіх буде травма, це точно. Багато що впливає на те, що її може і не бути. Звичайно, це тривалість. Наскільки довго дитина перебувала, де вона була, наскільки інтенсивно. Знову ж таки, навіть ті, хто їхав в багажнику, і ті, хто в нас в Луцьку чули просто вибух, інколи дитина, яка була в Луцьку, вона може більше постраждати, чим та, наприклад, яка виїхала з Сум. Дітки теж різні, правда? Це справді, це різні, і залежить від того, наскільки доброзичливе оточення зараз, наскільки вона потрапила в безпечне місце швидко, наскільки її підтримали тут, відігріли. Наскільки мама сама ще в ресурсі, або близькі, хто може підхватити маму. Багато факторів впливає, насправді. Мама в ресурсі, ось це головне, дуже спілкуємося, щоб усі мами були в ресурсі. Дуже багато сьогодні дітей виїхало за кордон. Так. Це 100%, і тут по-різному можна ставитися. Тих мам не можна судити, що вони поїхали за кордон. Насправді, вони берегли свою малечу, яка сьогодні там, вони вистояли в тружелезні черги. Так. Це теж такий стрес. Є багато мам, які повернулися, знову ж таки, лишивши дітей за кордоном. Ось цей бік медалі з цими дітьми, там теж є проблеми. Ті, хто сьогодні там. Чи в них там все добре і прекрасно за кордоном? Тому що там чужі люди, чужа мова. Тут щось можемо сказати про таку категорію діток? Можемо сказати, тому що сам по собі переїзд – це також стресова, травматична подія може бути. І плюс – це розлучення з близькою людиною, дорогою для себе. Це також може бути для дитини травматично. Бо часто ж вивозили бабусі, залишаючи батьків тут. Ось, але просто. Тоді ми говоримо про те, наскільки ті люди дорослі, які залишилися біля дітей, близькі, там бабусі, наприклад, там тьоті, там і так далі, хто там є, наскільки вони теплі, турботливі і зібрані, і такі, да, і допомагають дитині з цим адаптуватися. Знову ж таки, тримаємо смужечку, селфі, де можна, повідомлення, переписки. Обов'язково треба знати, можна з дитиною домовитися про якісь секретні коди, секретні смайлики, що будуть у вас означати. Домовитися про певний час, коли ви виходите на зв'язок, там, наприклад, 9 ранку, 12, там, 6 вечора, обов'язково, тоді при можливості виходити і підтримувати цю таку стабільність. Тобто дати дитині відчуття, що ви є, що ви на зв'язку, що, ця стрічечка між вами, вона є, вона сильна, вона підтримується. Ось цей момент дуже важливий. Але я ще мушу запитати. Сьогодні дуже багато звучить закидів про те, що з мирних територій – Волинь, Львівщина, Івано-Франківщина, Тернопільщина – діти разом з батьками поїхали за кордон. Купа повідомлень, чому ви тікаєте, що у вас тут спокійно. Осуд падає як на батьків, так і на дітей. От погодьтеся просто, в цій ситуації це є. Цих батьків будуть осуджувати і дітей, коли вони повернуться. Тому що це слід теж очікувати. Тобто так вони поїхали, вони там зараз мають купу іграшок, тому що їм допомагають місцева влада. Їх годують, забезпечують зараз там. У них мирні майданчики, з ними намагаються навпаки більше повтоваришувати. Я просто це знаю навіть по своїй ситуації. Але ж осуд буде, як ви думаєте? Чи в воєнний час, в якому ми живемо? Я закликаю, щоб цього осуду не було. Тому що, про що ми з вами трішки говорили до ефіру, гніву в нас всередині дуже багато. Неймовірно велика кількість за те зруйноване життя, яке в нас було. Ми ще й будемо його відгорьовувати. Да, дасть Бог, ми будемо будувати нове. Але гніву в нас всередині дуже багато. Нам хочеться його кудись направити. І направляти його на дітей, на мам, які поїхали, які так само в реакції стресу,
вибрали втікати, ну, хтось завмер, хтось почав нападати і дуже активно щось робити, а хтось вибрав втікати. І розумієте, і це така реакція, яка не вибирається свідомо. Тобто це не можна було сісти і день думати. І день думати. Це така реакція, яка, ну, вона, знаєте, вона записана в просто, ну, в мозку просто, і це ти це не вибираєш. Тобто це раптові рішення зазвичай. Так, це дуже швидкі рішення, які вибираються. Я закликаю точно не засуджувати, тому що навіщо нам провокувати ще більше гніву і починати розбиратися між собою. Навіщо? Ви знаєте, от міністр Шкарлет, наш міністр освіти, вже заявив про те, що на мирних територіях мають відновити навчання. Йдеться якраз про там, де є ось все гаразд. Я знаю, що Львівська область вже отримала такі повідомлення, і вони з 13-го числа, з понеділка, сідають на онлайн-навчання. Це зможе врятувати наших діток. Врятувати як? Зайняти їх чимось. Правильно? Вони будуть онлайн в комп'ютері. Тільки в мене питання, хто це буде все налаштовувати, тому що батьки такі теж або розкидані по різних країнах, або без інтернету можуть бути зараз. Ось як це допоможе? Ви знаєте, в нас є вже досвід онлайн-навчання, і в даному випадку, слава Богу, що він в нас був, і багато дітей вже його знає, і це не перший раз, да, нам коронавірус навчив нас це робити. Це добре, це дітей підтримує, вони побачать своїх, ну і це такі трішки, такі, знаєте, як то... Пожвавлення буде, зв'язок між дітками. Так. Угу. Звичайно, що потрібно буде вчителям також дуже обережно до цього підходити. Знову ж таки, не використовувати метафори війни, не використовувати такі речі, ну, напряму не пропонувати дітям, давайте, те, про що я казала, давайте будемо малювати про війну, давайте будемо говорити про війну, давайте малювати танки, літаки і так далі. Дітям краще їх запитати, а де ви знаходитесь, а що ви сьогодні їли, а чи тепло вашим ножкам, а чи є у вас зошити, а покажіть свої олівчики. Ну, знову ж таки, про реальність, про те безпеку, в якій ми зараз знаходимося. І використовувати метафори добра, веселки, землі. А що ми будемо робити з вами? Квіти садити, поливати, збиратися, зберемося в школі. Ось таке про майбутнє, правда? Сьогодні мріяти хочеться і планувати. Хочеться мріяти і хочеться планувати. Оце те, що дуже така дуже гарна заувага, все ж таки триматися такого, знаєте, майбутнього. Я мушу запитати одне дуже таке, воно болюче запитання. Ви чули про дівчинку, яка від зневоднення померла? Так. Суми, Сумська область, там, де дітей забрали з-під завалів. Це сьогодні ми за приблизними підрахунками маємо 50 дітей, які загинули в період такої, знаєте, в лапках ескалації Росії, хоча це справжня війна, про смерть дітей з дітьми говорити, якщо вони це знають, чи ні? Говорити. Говорити, горювати і говорити про те, що мені дуже шкода, неймовірно шкода, що так відбувається, і дуже багато злості про те, що це так. Дати дитині, знову ж таки, ще своєї сили, що я буду намагатися тебе захищати завжди. І про те, що наші Збройні Сили України також дуже багато роблять, щоб захищати, тобто максимально дати дитині захист. Але говорити, сумувати – це правда. Проговорювати навіть найстрашніші ситуації, які сьогодні відповідно підбираючи слова, все ж таки до віку, звичайно, підбираючи слова, але і надмірно не перевантажувати дитину там своїм жахіттям. Це знову ж таки дорослі до дорослих про це поговорити. Але ось з якого все ж таки віку 6 років, так, це вже підходить до сприйняття смерть. Війна і от втрати. Якраз 6-7 років, дивіться, 6-7 років це смерть, своя смерть чи смерть своїх близьких є страхом віковим, і діти все рівно будуть про це говорити.
Ну, тобто вони по віку це усвідомлення переживають. В кого це співпало з війною, то, звичайно, така ризикова ситуація, тому що вони починають боятися, що от, а раптом мене мама помре, чи мене там тато помре, а тут почалася війна. І ніби, знаєте, ніби таке міфічне дитяче мислення, ага, якщо я подумав, що хтось близький може померти, а він не помер, то, значить, це дуже таке страшне і трішки небезпечне місце для дітей, для дитячої психіки, але знову ж таки треба дивитися, як вона з цим справиться, як ми їй можемо допомогти. Ось, але вони мають пережити це усвідомлення, і дітям ще треба дати їхньої сили, що ти справишся, що ти сильний, що ти здатен. Ну, витримати цю думку, витримати те, що зараз є. Ну, я розумію, що я такі дорослі речі говорю, але. Діти 6-7 років, це якраз вік, коли, ну те, що ми зараз говоримо, коли усвідомлення смерті все рівно приходить. Якщо з батьками йдуть діти і бачать, у нас було поховання зараз наших воїнів, які загинули на війні, все ж таки вони будуть бачити це будуть. В соборі, вони будуть бачити так. Це на театральних майданах, так. На площах. Так. Ми кажемо, що це наші хлопці, які боронили нашу Україну, але так трапилося, що вони померли, загинули. От таким прямим текстом і казати? Так, прямим текстом і казати. Так. Ми можемо їм подякувати за це і будемо сподіватися, що їм буде дуже добре на небі. Але ми не забуваємо підтримувати, вірити, молитися і збиратися всім гуртом. Так. Я от ще таке одне запитаю. Дивіться, ті, хто приїхав сьогодні в будинки наші, так, от ми впізнаємо незнайомих дітей, незнайомих мешканців. Я так скажу вам по своїй реакції. Mm-hmm. Я ж не піду до них бігти. А добрий день, а може вам щось принести в вашу квартиру, бо ви поруч біля мене, а ви приїхали з Харківської області, чи там Сумської, чи з Бучі, чи з Гостомеля. Ну, я ж не піду, так знаєте, напрошуватися в цю квартиру, але вони є в кожного зараз в будинку є такі люди. Чи треба проявити зараз це? У нас речі є дитячі, є іграшки, які ми можемо поділитися. У нас це є. Що з цим робити? Що порадити? Я думаю, що кожен вирішує так, як йому всередині хочеться, і наскільки відчувається, і наскільки та людина, яку він бачить, викликає безпеку і бажання потурбуватися. Можна запропонувати, що в мене є. Якщо вам потрібна допомога, ви можете до мене звернутися, і я можу поділитися. Ну, це будеш теж тим теплом, про яке ми говоримо. Так, і тоді, ну, і, але відповідно ви розділите відповідальність. І тоді той, хто, наприклад, ваш сусід новий з'явився, тоді йому також треба зробити цей привітний крок на зустріч і, наприклад, відгукнутися, познайомитися з вами. Також і всім треба дати час, трішечки часу, тому що всім ще страшно. Ті, хто сюди приїхав, їм також страшно, їм незрозуміло, вони розгублені. І вони, ми ще так їх зустрічаємо часом. І вони, правда? Ще переживають втрату своєї домівки. І живуть на орендованих квартирах, так. І їх теж треба зрозуміти, так. Як їм сьогодні так. Там. А ми ще й часто голови ОСББ це знають, наскільки накидаються з різними запитаннями. А звідки ви? А що це ваші діти чи часом чужі? От знаєте, все, як то кажуть, можна вилікувати одним словом, яке має таку назву коротку – любов. Любов сьогодні – це захист України, любов сьогодні – це віра один в одного. Знаєте, як Лавеїс, колишні наші фантики, які ми збирали в дитинстві. Де сьогодні набрати любові? Тому що ця любов треба хлопцям, волонтерам, людям, які працюють, дітям. Де її набрати? Це порада зараз буде для всіх, і для мене, і для всіх батьків, матерів. Де її взяти? Якщо, знаєте, ресурси, що вичерпуються. Ресурси вичерпуються. Я, ви знаєте, я зараз кажу дуже просту річ. Для того, щоб ділитися, нам треба трішечки потурбуватися про себе. І я скажу про дуже банальні речі. Це скільки ви сьогодні спали, чи ви сьогодні снідали, чи ви зателефонували близьким, спитали, як ви, і чи вас хтось спитав, як ви. Ну, а далі, ну, на жаль, цей час – це наше сьогодення, ми не маємо права втрачати сили, уходити в апатію, в депресію. Знову ж таки, підтримуємо одна одну і йдемо далі. А підтримка, вона справді дуже. В тебе є кава? Приходь на каву, вип'ємо кави, а далі підемо працювати, підемо допомагати, підемо провідаємо бабусю чи ще когось. Ну, підемо плести сітки, так. Напечемо млинців, наліпимо вареників, а дивіться, в варениках скільки є роботи і для пальців, і для дітей. Це дуже корисно, дуже корисно. А ще якщо
ще заспіваємо. Ой, у Лузі червона калина, ще не вмерла Україна. Так. Згадаємо Шевченка сьогодні. Так. Наскільки це дух піднімає. Звичайно, правда? І заряджає одна одну. Тому той, хто пише сьогодні у Фейсбуці, це остання фотографія до війни. Я останній раз усміхався. Тих людей стараємось так висмикувати і кажемо, усміхаємося сьогодні. Заради тої кави, яку ми будемо пити разом із дітками, так, зокрема. Так, дивіться, і зараз, знаєте, такий момент, коли невже я маю право посміятися? Ми маємо право посміятися. Більше того, гумор рятує нашу психіку. Гумор рятує. Він, також понижує рівень кортизолу і адреналіну. Угу. Гумор, пісня, погратися з дітьми, посміятися. Як би це не звучало страшно, нібито, і несумісно з цією дійсністю, в якій ми живемо, але це потрібно, бо життя має перемагати. На сам кінець, ми коротко зараз, за 2 хвилини до прощання нашої програми, отак раз, два, три, обіймаємося, малюємо, пишемо, листуємося, підтримуємо, ось так от коротко для всіх наших мам, батьків, дітей, бабусі, ті, хто за кордоном, якщо ви нас чуєте, і зараз з дітками, і вам теж там, я впевнена, теж нелегко. Пані Віта. І так, в першу чергу звертаємо увагу на безпеку там, де знаходиться дитина, де ти, що відбувається, де ти чистиш зубки, де ти будеш спати, де твоє ліжечко, далі, що навходиться навколо будинку, де ми живемо, де ми гуляємо, куди ми ходимо в магазин. Перше – це реальність. Друге – тілесність. Зарядки, масажі, різні вправи на розслаблення, напруження, різні гримаси, кривляння – все сьогодні можна робити і варто його робити. Тіло має оживати. Третє – це емоційність і дитяча творчість, яка має проявлятися через ігрову діяльність. Ліпка, малювання, щось з паперу клеїти, рвати, щось творити, дітям треба дати можливість. І якщо дитина починає розповідати про війну, про свою біль, про сум, про страх, її варто підтримати, дати можливість їй це сказати. Не лякайтесь, дітям потрібно це виговорити. І водночас намагайтесь не навантажувати їх дуже своїми переживаннями, своїми дорослими, надмірними страхами і болями. Ідіть до дорослих. Дітям трішечки треба нести менше, але залишайтеся живими також. Дякую, Віті Ковальчук, дитячий психотерапевт у студії «Наживо» 12-го каналу. Тримаємося. Тримаємося. Неодмінно тримаємося. Все буде Україна. І все буде перемога в нашій Україні. Ось так наживо стаємо ближчими до вас і говоримо про всі надважливі теми. Усім жінкам тримаємося, бо нам є кого боронити, наших чоловіків і наших дітей. Були з вами тут у студії 12-го каналу. Обов'язково побачимося.